Права по Медведчука повинна дійти до суду. Я б його просто посадив, це героїзм чи надгероїзм і так далі. Я казав, що це дебілізм. Чому ти не їздиш на Донбас? Тому що він президент. Сучасна тероборона це багато військових. Вважаю, що це спосіб для відмивки грошей. Ну, ми ж знаємо, що українці папуаси, тому їм зброю не можна давати. Чим сильніша країна, тим важче з нею розмовляти з позиції сили. Вітаю глядачів політека. Я Катерина Шумило. Сьогодні у мене в гостях Андрій Білецький, лідер національного корпусу. Пане Андрію, на раді вас бачити. Вітаю вас. Ну що ж, сьогодні п'ятниця традиційно збирається Рада національної безпеки України, подейкують про те, що будуть вводити санкції проти тих, хто займається відмиванням НДС. Тема скруток вона вічна. Ми пам'ятаємо, що це величезний чорний ринок, в якому а, ховаються, скажімо так, і втрачаються мільярди а, гривень. Що скажете? Чи вдасться на цей раз дійсно РНБО побороти ці скрутки? А, ну, я думаю, що... Це складне питання, воно має багато рівнів. Перше, з приводу того, чи вдасться, чи не вдасться побороти ці скрутки. Буде питання, а чи хочуть, чи не хочуть вони ці скрутки побороти. Поясню, чому я це кажу. Тому що, наприклад, попереднього разу, здається, РНБО вирішувало питання по контрабандистам. Та? Ми побачили 10 прізвищ, нам сказали, що це початок і так далі. Але дивіться, основних контрабандистів в країні. Все-таки їх, ну, якщо не на порядок, то в рази більше. Мова може йти, як мінімум, про три десятки людей. І поки, наприклад, я, як людина, яка там, народилася в Харкові, не побачу там таких прізвищ, як Тригубінка або Слюсарів, які безумовно є ну, для Харкова, для Сумської області, всі їх знають як королів контрабанди, а також їх знають як людей, які. Фінансували кампанію Слуги народу в цих областях, так? то коли ми не побачимо цих людей, ну, то у мене питання, що відбувається? Боротьба з контрабандою чи а, переділ ринку контрабанди на користь своїх, яких ми в списку не бачимо, а чужих, там, скажімо, чужих цій, цій владі контрабандистів, контрабандистів, які заносили Петру Олексійовичу, контрабандистів, які залишалися там, з часів Януковича тому подібних. Інших політичних сил. В цьому списку ми безумовно побачили. Е, тому питання в тому, скрутки е, планується знищувати, тому що, от дивіться, ну, з контрабандою, та? Е, з нею можна боротися е, м, тотально. Метод, методом от, тотального витиснення е, контрабанди з кордону, там. зміни системи там, таможенників, прикордонників, багато введення. Е, там е, Декларацій іноземних, коли ми перевіряємо не те, що пройшло формально по паперцю, а коли ми бачимо, що там, який товар вийшов з Італії, який товар вийшов там з Туреччини, Китаю і так далі. Ми отримаємо цю накладну і можемо звірити. Бо у нас так буває, що виходить формально та з Італії виходить декілька тисяч умовно лабутенів. Сюди приїжджають банні тапочки за українсь... за українською вже накладною. Це спосіб, це спосіб знищення контрабанди. Коли ти береш 10 з 30, де нема твоїх друзів, і кажеш, що ці тепер під санкціями це спосіб перерозподілу ринку. Що буде зі скрутками? Скрутки це величезна проблема для економіки України. Справді так обналюються, виводяться величезні кошти. Та, але між тим, це буде ну, черго, чергова історія з тим, що потрібні свої. Фірми по скрутках, яким дадуть можливість працювати тільки на нове ОП, та раніше це була АП, тепер це буде ОП. Чи справді є бажання побороти скрутки? Якщо бажання побороти скрутки, ну вибачте, санкціями це не бореться. У нас з вами була розмова, пам'ятаєте про санкції проти Медведчука. Я так. казав, що це чудово, що треба з чогось починати. Що це ну такі. Дії пожежні, тут от, от, горить зараз, тому треба приймати. Але далі це повинно зайти в законне русло. Якщо цих людей не саджають, а стаття тероризм, так якщо немає закону про колаборантів, ну за які за, за, за статті, за якою їх можна законно переслідувати, саджати і так далі, а, то це ну, безпреділ, і воно так працювати далі не буде. Що зараз відбувається? Це економічна історія, економічна вже історія. І замість того, щоб працювали чіткі. А, Законодавчі норми, замість того, щоб запускати, ну вибачте, ну корумповану поліцію, корумповане, уже корумповане там в чомусь там ДБР і так далі. Корумповані антикорупційні органи, які є в Україні. Замість цього тепер з'явився ще один орган. У нас же вже 50 органів: НАБУ, САП, ДБР, Поліція, СБУ, всі займаються економікою. І тепер ще з'являється РНБО, яке тепер буде вводити санкції. Я про те, що. РНБО зараз перетворюється на достатньо дивний механізм а, ручних санкцій проти, безумовно, економічних злочинців, контрабандних злочинців так далі. Але ці ручні санкції вони а, працюють. Я думаю, що в першу чергу в економічних інтересах цієї влади. От. Тому а, з приводу скруток, питання не в тому, чи переборять вони. Ні, не переборять. Санкціями не перебореш. Це можна перебороти. Законом і тим, що запрацюють правоохоронні органи, так як вони повинні працювати. От, а... Я ще й сумніваюся в тому, що саме про це йде мова, про те, щоб побороти, дійсно, велике запитання, чому саме діють таким шляхом накладення санкцій, чому, наприклад, це в судових рішеннях немає. Ну і питання, звичайно, антикорупційний, точніше, конституційний суд, як ми пам'ятаємо, відсторонили його очільника Тупицького. Якби от в нас повноцінно працював конституційний суд, чи, чи міг би він приймати якісь рішення, які, наприклад, такі рішення. Санкцій назад, скажімо так, відмутують назад цей процес. Якісь так, якісь ні. Наприклад, санкції по Медведчуку і так далі. Це санкції, які стосуються національної безпеки. І справді, РНБО має право на такий механізм в виключних випадках. Далі це повинно дійти безумовно. Справа по Медведчука повинна дійти до суду. Сказали про тероризм, і я абсолютно переконаний, що він в прямому сенсі слова посібник терористів. От Повинна дійти до суду в плані посібника терористів. Але економіка, вибачте, економіка, вона не може бути безумовно, якщо б в Україні був Конституційний суд, а не його пародія, Тому що тут, ну, відверто кажучи, знаєте, от та ситуація, коли я не знаю, кому українцям співчувати. Тобто це жаба і гадюка, умовно кажучи. Та? Тобто, з однієї сторони, Ну так влада діє м'яко кажучи спірно з точки зору закону, та там відстороняючи топицького. З іншого боку, ми чудово розуміємо, що весь конституційний суд це залишки е, там режиму Януковича, е, залишки судово-політичної корупції Порошенка. Тобто, це не орган, і це не конституційний орган, і це не, най, е, не найвища незалежна установа. А механізм, яким користуються та там вчорашні ціла категопліяда вчорашніх президентів у власних інтересах, тому тут дуже складно. Але якщо б конституційний суд працював, я думаю, що по Медведчуку неможливо відмінити санкції, і слава Богу. А що стосується Оцих економічних це величезне питання. До речі, по Медведчуку в нас в студії багато політологів говорили про те, що в принципі їх достатньо, тому що якщо влада почне його ще таскати там по судах, намагатися його посадити, вони будуть з нього ліпити такого політичного героя. Ви ж знаєте, українці дуже, скажімо так, тепло ставляться до того, якщо когось починають, начебто, політично переслідувати, і вони не хочуть йому просто додати політичні бали. Ви з цим згодні? Я б не додав і, при... і не убавляв політичних балів, я б його просто посадив, а... зробив би все, будучи владою. І вона повинна зробити все, щоб посадити його по особливо тяжкій статті років на 12. А якщо в них є шансами... не стача а... шансами довгося. мінімальними на те, щоб уже вийти кудись і бути якимось героєм. Це А. Б. Вибачте, для цього потрібні. Мені здається, що Медведчук, він не політичний герой. Іти в тюрму і так далі, він не захоче. Я думаю, що політичний герой Медведчук, якщо б як тільки запахне реальною посадкою, просто візьме дружину, там, не знаю, візьме друга козака чи не візьме і просто звалить в Росію. Він там громадянин, він там. Розвідчик, голова резидентури на ворожій йому країні, Так він там має мільярди підприємства і так далі. Щось вони формально зараз продали, але між тим. Я певен, що він звалить в Росію і ніяких дивідентів він тут не отримає. От він він, він, він з іншого тіста. Пане Андрію, ну і з приводу того, що відбувається на кордоні з Україною, Донбас і Крим, Росія нарощує свої війська. Ми бачимо кожного дня якісь нові фото та відеодокази. Все ж таки, на вашу думку, Росія готується до повномасштабного вторгнення? Чи це просто гра мускулами, ось така гра, щоб досягти чогось? І чого? Ну дивіться, е ті дані, які є в. Це дуже професійна сфера, так? Але ті дані, які і, і, і я кажу, що тут навряд чи хтось може оцінювати, крім людей, які мають повнуту інформацію. В Україні це, можливо, начальник Генерального штабу України, там Зеленський як президент, головнокомандувач, голова ГУРУ. Тобто, от такі люди вони мають достатньо інформації для того, щоб от, достатньо інформації, щоб а, мати чітке уявлення. Але та інформація, яка наявна в Вільній, скажімо так, вільному інтернеті і пресі, вона недостатня. Ця, це угрупування і так далі, всі ці дії, вони, м'яко кажучи, недостатні для повномасштабного вторгнення. Інша справа, інша справа що, для повно, що навряд чи їм це повномасштабне вторгнення можлив, потрібне. Кримський напрямок, спроба вирішити питання з водою, так, можливо. Різке загострення на Донбасі, підживлення своїх так званих армійських корпусів там, ЛДНР, так можливо. Все інше, ну навряд чи. Але дивіться, є знову-таки простий військовий принцип. Розраховуй завжди на найгірший варіант. Тоді до найкращих ти будеш 100% готовий. Тому ми повинні в будь-якому разі зараз а, не не отакі, от от, не отакі, от та? які на, на фоні у нас зараз ідуть. Я так розумію, що це, це а, походи ярмака. Тобто, розумієте, ну від того, що на фронт йому, бачите, бронежилет цього разу не задам наперед на діалі. Е це, вже, це вже прогрес. Ну тобто отакі походеньки, е у людини, яка зараз повинна ну, 24 години на добу бути зайнята зовнішньодипломатичним. Внутрішніми величезними проблемами проблемами економічним і медичним фронтом, так і військовим фронтом. От вона займається цим. Ну якщо ти хотіла походити, хотів походити по окопах, то е, ніхто не заважав е, не пропустити одну з восьми хвиль мобілізації. От. І не варто було б влаштовувати ці дії. Нам треба зайнятися серйозними діями. О, дивіться. На це на роліки часу вистачило так: закон про територіальну оборону, який Зеленський особисто під камеру обіцяв внести як президентський, лежить уже як не президентський. Той, який розроблений генерал-майором Сергієм Кривоносом, так, там величезною групою експертів, ветеранською спільнотою, і так далі, він лежить уже, якщо пам'ять не зраджує, з грудня 2020 року. Так, от Зеленський зараз повинен би думав, був подумати, наприклад. Про те, щоб підписати закон про територіальну оборону. Другий приклад вам. На отакі комедії вистачає часу. А ви знаєте, що у нас доз підписаний першими числами квітня, тобто державне оборонне замовлення. А попередній перестав діяти 1 січня. Таким чином, три місяці, четверту частину року, у нас не було випущено жодної одиниці техніки. Тобто те, що випускалося, це до 2020 року. Тому що її не відгружали. Її просто не відгружали, тому що грошей немає, тому що проплат жодному заводу не пройшло ні по ремонту техніки, ні по випуску нової техніки. Це реальні речі. А займатися цим, ну ми це бачили 6 років. Паради, поїздки гетьмана на фронт і так далі. Ну мені чесно кажучи, набридло сьомий рік. Та вже бачити все це. Я я хочу бачити. Ви просто крок. знаєте, я ні в якому разі не адвокат влади та Зеленського, але я згадую навіть на своїх ефірах дуже часто чула ще на початку президентства Зеленського, що мовляв, про навіть, навіть він навіть Зеленський не їде на Донбас, бо він актор, бо йому неприємна тема війни. А він туди навіть ока не являє. Він а, же ж головнокомандую. Чому ж? Він не поїде на Донбас. Тепер, коли він вже їздить Але, на ви, Донбас, але, але, від мене, але від мене. ви б такого не почули. Тому що, знаєте, пам'ятаю, після Широкіна дуже дивний ефір. Я не пам'ятаю, який канал. І от перше питання мені, мені ведуча задає: країну дуже хвилює, що президент Порошенко без каски ходив по траншею. Це правильно? Чи... Це героїзм чи надгероїзм і так далі. Я казав, що це дебілізм. Ну, тому що за ним 40 мільйонів людей. І фронт це одна з, один з його насправді напрямків діяльності. І, а ви багато бачили американських президентів, які шастують. Ну, ви ж розумієте, давайте чесно говорити. Це не перша лінія. І те, і інше поїздки в 2015 році, поїздки в 2021. і це правильно. Тому що якщо б президента пустили на першу лінію, то голова СБУ, голова УДО, начальник генерального штабу ці люди ну не виконують. Вони взагалі не розуміють, що такі їх обов'язки. Вони профнепридатні. Їх треба було б звільняти. Президента на першу лінію не пускають. Президенту дають погуляти на другій лінії, по і так далі. Я вважаю, що це абсурд. Послухайте, де, де, коли таке було. ну, от, Американські президенти, Ірак, Афганістан, В'єтнам, вони приїжджають на тилові бази, на авіаційні бази американської армії. де Радіус периметр безпеки 40-50 кілометрів. Так але це ж різні ситуації. Вони вони там є Украї... Там є американські військові. Так але... я про те і кажу, що ці люди, цілю ці наша територія, чекайте, ці люди вони розуміють, що це війна. Що завдання президента? Завдання президента не ну не не виступати. Він не Мерлін Монро, під підіймати дух українських солдатів. Коли приїжджали моделі плейбоїв у В'єтнам, я розумію, що це підіймало дух молодих хлопців. Я, так, підозрюю, оскільки, що я підозрюю, що Зеленський такого ефекту на наших хлопців ну, він не справить в будь-якому разі. Так, вони приїжджають, навіщо? Там збираються декілька тисяч військовослужбовців. Там президент вручає сотні нагород. Тим, хто зараз воює, він, ну, він не може. Це масові заходи. Це ніколи не от не фотосесія з там, поїданням сосисок чи ходінням. По цим ну, багато часу приділили, і я б повернувся до основного. Насправді є величезна кількість нагальних речей, якими, якими, треба займатися. якими треба займатися. У нас частково, наскільки я розумію, буксує ракетна програма. І її треба знову таки там, хоч магічним пенделем, посилати. Вперед. У нас величезна проблема з територіальною обороною, а вона для нас ну, просто життєво необхідна е, історія. У нас е, були проблеми з дозом, абсолютно. Е, і у нас таких речей ну, насправді чимало. Тому е, я за те, щоб ми займалися от у всьому, так? Займалися реальними речами. От не там, ми з вами перед ефіром трохи про карантин говорили, так? Да? Стільки часу, стільки чудових реклам, я не знаю, як в інших містах, по місту Києва мерк Лічко робив там, теж там, з закатаними рукавами, сидив вдома та там Нешастий. і так далі. Не Нешаст... а Нешаст... Стільки часу було приділено піару, часу, грошей і так далі. Ну, За рік можна ж було пропрацювати схему нормальної роботи транспорту, схему адекватної видачі перепусток, щоб не перетворити зараз Київ в абсолютно колапсуюче місто. Ну, тобто, якщо це перший карантин, я розумію, ти ніколи не мав з цим справи. Але за 12 місяців він був рік тому. За 12 місяців можна було менше часу приділити піару довкола, не привозити кожне крісло, як у нас, кожну а, кровать і так далі, як у нас привозять політики, мери тому подібне. А зайнятися тим, що ну розуміючи, що прийдеться вводити другий, третій карантин, скоріш за все. В той час речі, можна що... було продумати реальні кроки. Теж саме по фронту. Ну думайте про реальні речі, вам не прийдеться. Вам не треба буде е, підіймати чийсь дух або там показувати, що мені не байдуже війна. Тому що всі солдати, їхні рідні, люди, які цікавляться безпекою України, всі українці будуть відчувати, що армією займаються, і, і, і ніхто не спитає в Зеленському, чому ти не їздиш на Донбас, тому що він президент. Тому що він армію забезпечує, готує адекватно фінансує і так далі. І тому він не їздить, тому що він зайнятий своїми справами. А так, якщо ти нічим не займаєшся, а потім треба пояснити людям, ну так залишається одне піар. Пане Андрію, давайте ще зосередимось трішки на законопроекті про територіальну оборону, тому що не всі напевно розуміють, що, що це за законопроект і на якому він зараз етапі взагалі знаходиться. На етапі тому, який я сказав, його вніс депутат, колишній боєць дії, і Дуку Шараскін. На псевдо Богема. сам законопроект підготований генерал, ну під керівництвом генерал-майора Сергія Кривоноса. Хто не знає, це один фактично його можна навіть назвати творцем Сил спеціальних операцій України. Це довгий час перший заступник голови РНБО. Який займався саме цим напрямком. Він підготував цей законопроект. Зеленський справді обіцяв його внести. В чому різниця от того законопроекту, навіщо він потрібен Україні? Почнемо з основного. Тому що у нас різні неспівмірні військові потенціали на дану хвилину з Росією. Це стосується навіть не стільки людського ресурсу, скільки економік. Ну що я завжди кажу, мені коли питають про, про безпековий сектор, я кажу, що ну, в першу чергу безпека це економіка. Є економіка, значить у тебе не втікають люди з країни, а можуть іти служити. Є економіка, ти можеш купувати сучасні технічні засоби, а саме вони зараз вирішують на полі бою. Але між тим, коли сили багато в чому не співмірні, давно людство вигадало. Це не ви не ми вигадали, та там величезна кількість країн, там ну най, найзнаменіший незнайменитіша це Швейцарія, там, Прибалтійські країни. Це територіальна оборона, яка дає можливість людям, які хочуть захищати країну, з, з мінімальним фінансовим навантаженням на країну, тобто вони займаються вільний для себе час в вихідні дні. На них там майже не витрачає, ну витрачається нев, невелика сума грошей, і вони складають великий. Резерв для спротиву в разі тої самої повномасштабної війни, про яку ми на початку говорили, от для цього потрібна для цього потрібна територіальна оборона. Вона дає можливість людям, яких в армію не призивали, але які хочуть бути корисними, або, хоча б розуміти, як захищати себе, дім, країну, сім'ю, так а пройти військову підготовку. Ветеранам підтримувати свій рівень та боєздатності і бути, мати можливість бути резервом для армії. Ну тобто воно дає можливість створити резерв в сотні тисяч людей. Тобто, але вони будуть потрібні тільки в разі е національної територіальна диспеки. оборона це, умовно кажучи, армія вихідного дня. Ну як це працює, наприклад, в Кайцеліті в е Прибалтиці. Тобто, ну там територіальна оборона в Естонії називається Кайцеліт. Та? Тобто, це армія вихідного дня. Вони збираються там. Я зараз не буду говорити там, два чи три рази на місяць на вихідні. У них є інструктора, це армійські інструктора, які повністю з ними вони проходять стрілкову, вогневу, медичну підготовку, тактику, ну тобто от всі речі. У них є зброя, вона в різних країнах по-різному зберігається, тобто, в деяких в центрах територіальної оборони, в деяких вона зберігається на відповідальному зберіганні вдома. Тобто, людина там після року-двох служби. Отримає право на відповідальне зберігання, у неї зброя в сейфі, вона не може з нею ходити на полювання, не може її виносити з дому, тільки на навчання. Але вона в неї знаходиться вдома, як і рюкзак з повністю всім екіпуванням людини. І от вона, маючи цю підготовку або підтримуючи рівень, який вона в армії отримала під час служби, вони організовані як маленькі там. Партизанські або легкопіхотні загони по всій території країни. Якщо, не дай Бог, починається широкомасштабна війна, то крім професійних кадрових частин, які б можуть перекидатися і так далі, вони створюють таку в'язкість оборони по всій країні, тому що будь де за декілька годин, за декілька годин це надзвичайно важливо. Тому що ж зараз швидкоплинні війни і мобілізувати. Це мінімум 2-3 доби. Потім сформувати, потім відправити а, мобілізованих в частину, де вони отримають а, ту саму зброю, екіпування, а, індивідуальний боєзахист і так далі. То це, це довгий час. От. А тут за декілька годин вони на збірних пунктах в своєму селі, місті так далі, яке теж поділено на райони. Збираються зі зброєю. А у них є якась там кількість автотранспорту, і так далі. І вони можуть. Безумовно, це не повноцінна армія в прямому сенсі слова, але можуть виконувати серйозні завдання, як по охороні порядку, коли це буде необхідно, по боротьбі там, з диверсантами, по охороні стратегічних об'єктів, так і, вибачте, ну, партизанські, ну, малу, виконувати дії малої війни, так би мовити. Так? Тобто це, там, засідки і тому подібні засоби, методи бойових дій. Оце навіщо, що таке територіальна оборона, як вона виглядає, і це дешевий спосіб значно збільшити бойовий потенціал країни і не втрачати бойовий потенціал тих людей, які не служать. Ну, от зараз там пишуть, навіщо вам тероборона, йдіть, служі. Ну, деякі люди відслужили три, а дехто п'ять років. Під час війни деякі відслужили рік або півтора, але вони відслужили надзвичайно гарячу фазу війни, пішовши там добровольцями і так далі. Вони, в принципі, більше за інших вже віддали. І йти ще на 5 років, ну. На деяких, наприклад, сім'ї тиснуть в цьому плані. Але вони розуміють, що коли вони знадобляться країні, вони хочуть бути корисними. Для цього вони повинні бути. Е обучені, знати де їх центр комплектації, мати можливість мати цю саму зброю абсолютно легально. Це закон про територіальну оборону. Що маємо зараз? Зараз при бригадах, по-перше, зараз цей документ засекречений. Це президентський указ, і він знаходиться з грифом для службового використання. Значить, він засекречений. Як вона формується і так далі? Зараз це при бригадах. Формально існують якісь там загони територіальної оборони. Вступити туди складніше ніж вступити в збройні сили. Просто, тобто, якщо закон про тероборону ну, зводить до того, що подаєш формуляр, якщо ти нормальний, прийшов психолога так далі, і маєш там медичну справку, справку про несудимість там від нарколога, будь ласка, там все надзвичайно складно, надзвичайно довго, і так далі. Що вони роблять, ніхто не знає. Багато хто вважає, що е, сучасна тероборона це багато військових. Вважає, що це спосіб для відмивки грошей. Тобто, формально кажуть: ми провели збори на 500 осіб, насправді зібрали 30-40 чоловік і списали це uh -huh. на харчування, бензин і так далі, як тренування для 500 осіб, а їх фізично немає. Коли прийде момент, не дай Бог, коли вони знадобляться Україні, наприклад, в Херсонській області. Їх там просто немає. Є декілька, десятків, є декілька десятків людей. На паперах якісь там бригади і так далі, і тому подібне. Ну, але це саме обман, не більше того, так не можна робити. Це національна безпека. Той, хто обманює себе в таких питаннях, ну, завжди дуже дорого платить за це. Тому. Це цивілізований закон. Він прописаний за нормами. Ми ж любимо зараз про стандарти НАТО і норми е, західних країн. Дивіться, він прописаний е, по сценаріям прибалтійських країн, по сценаріям Швейцарії. До речі, значно жорсткіше, ніж Швейцарія. Там громадянам довіряють більше, і е, він прописаний значно лібера... ну, ліберальніше. Він є, але е, вони не хочуть його приймати. Вони не хочуть його приймати. А відомо чому якісь е... Які nah, ключовий, можемо... ключовий е... аргумент. Дивіться, Зеленський з цього приводу відмовчується. А, наприклад, єдиний колонку. Це... Наскільки кого я, я чув, розумів це за арестович... процедурою, це ще не тільки Зеленський, а має законопроект бути проголосований в Верховній Раді. Е... Так, безумовно, але його зараз е... в першу чергу гальмує провладна фракція. Тобто вони там не, не, не розбирають його на комітеті. Я чув тільки Арестовича. так, У нього якісь дивні дуже теми про те, що якщо буде така територіальна оборона, то вона сама по собі може бути а, небезпекою для як сказати, держави? Е, да, майбу, майбутніми сепаратистськими рухами. Ну, так можна говорити, що будь-яка бригада, вони ж мають адресу. Одна Житомирська бригада, інша білоцерківська, третя харківська бригада. Ну, всі вони десь територіально прописані. Вони можуть бути гіпотетично якимись загрозами для країни. Ну, вибачте, це ж питання просто перевірки. Цим займаються да, там, спеціальні знов таки, служби і так далі. Перевірки громадянина, який хоче вступити, ну не беріть сепаратиста, в чому, в чому проблема. Інша проблема це постійно звучить. Це питання зброї, можливості мати зброю вдома. Ну, По-перше, треба пояснити. Тобто, мова ж не йде про зброю. От, наприклад, в Кайцеліті. Людина може міномет мати вдома. Їх дуже мало, там це складна ліцензія, але вона може мати міномет. От міномет. А, або кулемет. В цьому немає проблем. В Швейцарії, наприклад, кулеметник він е, тримає кулемет вдома в шафі. Ну, в сейфі, окей, але, але в шафі. так, кулемет. Тут е, мова йде про особисту стрілецьку зброю. Не людини, яка поступила. А людина, яка з відмінностями і так далі підписала п'ятирічний контракт. Контракт, тобто на неї накладаються зобов'язання в разі військового стану і так далі, вона повинна, не дивлячись на роботу, йти і виконувати свої функції під. Командуванням кадрових офіцерів, кадрових офіцерів. Вона не може з, цим, з цією зброєю нікуди їздити, крім на, як на полігони або навчання. Або виконувати завдання, яке їй держава дала, в першу чергу. І е, от у мене величезне питання. Ну, ну чим українці в цьому плані гірші, наприклад, грузинів і Молдаван? Ми не будемо там американців, швейцарців брати і так далі. Грузинів і Молдаван. І ті і інші мають в рази більш ліберальні закони про зброю. В Молдові це вже. Це, це не наші з вами там думки, це цифри, це факт. В Молдові з моменту лібералізації там зброї е, і так далі зменшилася кількість е, злочинів. Кайцеліт, я питав, що там стосовно Прибалтики. Взагалі майже немає злочинів, які були скоєні е, бійцями територіальної оборони, з е, використанням зброї нуль. Ну, тобто, от у всіх так, а нам постійно говорять про те, що ну, ми ж знаємо, що українці папуаси, тому їм зброю не можна давати. Ну, на фронті ж дають. Різні бувають випадки. Це правда абсолютно, так? Але в більшості своїй ну, не папуаси. І ведуть себе адекватно. І якихось там. Бурі злочинів, та, там, колишніх військових. Ми, ми цього абсолютно нічого не побачили. Тому це питання. Ну так, це відповідальне, це відповідальне зберігання зброї. Так, вона може бути там, з умовним маячком, там. так вона не повинна нікуди виходити. А, але ж це безпековий фактор. Це не для задоволення чихось побажань, а, а для того, щоб а, тероборона могла працювати там на протязі буквально години після якогось, якоїсь надзвичайної події, або, або війни. Для цього потрібен потрібна така історія. Це головні ключові моменти ключові моменти. Я думаю, що цій владі це просто все не цікаво. От їм вони не дуже такі цікавляться це. Ці, а коли ж з'явилася ця ініціатива? Дуже давно. Насправді, закон, законопроект про тероборону він розбирається уже року з 15-го. Різними групами, різні, це величезна кількість людей. Є купа ентузіастів. От є, наприклад, ветеранські організації, є ГОшні організації, які співпрацюють з Мінвєтом, входять там в раду Мінвета і так далі. Вони по. Проводять там вишколи і тому подібні речі. Але зараз це напівлегальна історія. От, тобто збираються там, 30 там, умовно ветеранів для того, щоб абсолютно легально про це повідомляють, там, на легальному полігоні і так далі. Але це знов-таки, ну. А якщо завтра їх вирішать під там, незаконні збройні формування підвести, Ну так давайте давайте зробимо все це абсолютно. Легальними в правовому, в правовому полі. Це тераборона за рік уже дасть мінімаль, мінімально підготовлений резерв декілька десятків тисяч людей з широкою, з широкою, майже всеукраїнською або повністю всеукраїнською географією. Це от так. І наступного разу Путіну шантажувати б Зеленського, як і всю країну, було б значно важче. Тому що чим сильніша країна, тим важче з нею розмовляти а, з позиції сили. Так? Не робимо поки що. Але будемо добиватися. Ветеранське середовище, ми як Національний корпус, як одна, одна там, з, скажімо так, сторін. А, організатори, велика кількість. А, Громадських організацій по територіальній обороні ну будуть виносити це питання, пробувати його розвивати і добиватися того, щоб воно стало реальністю. Я вірю, що в 2020 році от він теж запрацює. Думаю, що от закон про колаборантів запрацює, і думаю, що закон про тероборону все-таки запрацює в 20-му? В 21-му. двадцять пане Андрію. Дуже вдячна вам за цікаву бесіду. Андрій Білецький був на політека. Дякуємо, що дивились нас. Та не забувайте підписатися на наш Ютуб канал.